Вітаю вас, це тема Дня Крим, в студії Георгій Спасококоцький. Україна має добудувати та укріпити дамбу Північно-Кримського каналу. Про це заявив постійний представник президента України в Криму Антон Коріневич після зустрічі з начальником управління каналу Сергієм Шевченком. Зараз споруда збудована біля адмінмежі з окупованим Кримом, біля контрольного пункту в'їзду-виїзду Каланчак. Вона не пропускає Дніпровську воду на півострів. Сторони також обговорили меліорацію південних регіонів Херсонщини. Антон Коріневич підтвердив позицію представництва президента. Подача води в Крим може бути відновлена тільки після його звільнення. Отже, про дамбу, перспективи її добудови, в якому стані вона зараз, ну і взагалі перспективи подачі води в Крим і наскільки це взагалі актуально, будемо говорити сьогодні. У нас на зв'язку Михайло Яцюк, заступник директора з наукової роботи Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України. Вітаю вас, пане Михайле. Добрий вечір. Отже, та споруда, яка зараз на даний момент є, може, ви знаєте більш детально, розкажіть, будь ласка, там якась частина це просто там з мішків десь щось перегорожено з піском і просто закриті шлюзи. Що означає добудова дамби? Її ще анонсували з 2015 року. Оскільки мова і досі про це йде, значить її не добудували. Що там зараз, яка споруда перекриває воду в окупований Крим? Це насправді перегороджувальна споруда, яка виконує функцію в даний момент водопідпору. І за допомогою цієї споруди вдається врегульовувати рівні води для того, щоб водокористувачі Херсонської області могли безпечно використовувати воду для зрошення і вирішення інших завдань з водозабезпеченості цих територій. Тому ця споруда вкрай необхідна, вона замінила ту тимчасову споруду, яка була побудована у 2014 році для того, щоб забезпечити водокористувачів Херсонської області водою після того, як було прийнято політичне рішення в Крим воду не подавати. Ця споруда, яка нині працює, вона дійсно недобудована, недофінансована. Там на даний час немає обладнання, яке б дозволяло відкривати ці шлюзи, і немає обладнання, яке було б водообліком, якщо б вода подавалась далі нижче за течією. Дивіться, якщо там немає обладнання, яке не дозволяє відкрити цей шлюз і подавати воду, Антон Коріневич каже, що до деокупації Криму подавати воду ніхто не буде. Так, можливо, і не варто її добудовувати, хай справляється вона з цією задачею, ця дамба. Хай стоїть, поки не треба, можливо, відкривати шлюз. Я тому і думаю, що її не добудовують, оскільки такого необхідності, високої необхідності немає, тому державні кошти на ці речі не виділяються, тому що функціональне призначення, яке необхідне для того, щоб водокористувачі Херсонщини були забезпечені, вони якраз цією спорудою гідротехнічною виконуються. І вона відіграє ту роль і те призначення, яке на даний момент найбільш ефективне для цієї споруди. І тут зненацька Антон Коріневич, постійний представник президента в Автономній Республіці Крим, порушує цю тему, що треба добудувати. Тут є два варіанти. Або збираються подавати воду в Крим, або деокупація не за горами. Власне, про що він говорить, що деокупуємо, тоді подамо воду в Крим. Чи, можливо, є якесь ще інше функціональне навантаження по забезпеченню водою Херсонської області в разі добудови цієї споруди? Немає ніякого функціонального забезпечення. Єдине виправдання – це те, що, звичайно, споруда повинна бути, можливо, завершено будівництво її відповідно до проєкту, який був закладений, відповідно до того, щоб вона могла виконувати завдання, функціональні всі завдання, які передбачаються для цієї споруди. Але знову ж таки, повторюсь, якщо
даний час такої необхідності немає, то її можливість цієї цілі не добудовують. Але в цілому, звичайно, що якщо вона запроєктована, то її потрібно добудувати для того, щоб вона була якби завершена. І якщо буде дійсно деокупація, вона може працювати. А скільки може обійтися, оскільки мова йде з 2015 року про добудову все-таки цієї споруди, скільки може обійтися завершення цього будівництва? Наскільки я пам'ятаю, відповідно до того кошторису, там було недофінансовано, здається, 7,5 мільйонів гривень для повного завершення виконання будівельних робіт для цієї споруди. Це зовсім небагато, насправді, з одного боку. А з іншого боку, питання, а скільки по часу може зайняти завершення цього будівництва? Це не так багато. Десь, за моїми підрахунками, до півроку це має закінчитися. Пане Михайле, ще таке питання в контексті Північно-Кримського каналу і води з території України в цей канал. В російських ЗМІ десь більше ніж півроку циркулює така історія, що кліше таке, що через те, що не подають воду в Крим, заболочується Херсонська область, там комарі літають, болота, фермери скаржаться і так далі. От з вашої точки зору, як науковця, що відбувається насправді? Це, на мій погляд, такий інформаційний міф, тому що насправді ніякого заболочення не відбувається, а якраз за допомогою цієї споруди вдалося відпрацювати режим роботи каналу для того, щоб водокористувачі були забезпечені і мали технологічну можливість використовувати всі найбільш ефективну інженерну інфраструктуру, яка там зосереджена в зоні дії Північно-Кримського каналу після того, як було анексовано Крим і нижче вода не подавалася. Тому що відповідно до режиму роботи каналу там має бути відповідний рівень, відповідні витрати. Так от витрати забезпечити не вдається, а для того, щоб рівень води підтримувався, побудували цю споруду. Спочатку в 2014 році, всі пам'ятають, це була тимчасова споруда з мішків. Зараз це стаціонарну гідротехнічну споруду, відповідно до всіх законів гідротехніки, побудували, і вона виконує таку роль для того, щоб всі водокористувачі були забезпечені водою. От дивіться, Антон Коріневич... Там є невеликі такі, скажімо, гідротехнічні процеси, гідрогеологічні процеси, коли відбувається інфільтрація і, звичайно, насичується, підвищується до прилеглої території. На прилеглих територіях піднімається рівень ґрунтових вод, але це абсолютно нормально для такої споруди, яка, ми знаємо, що частина каналу, вона в земляному руслі, і нічого страшного в цьому немає. Ніякого заболочення, навпаки, це з точки зору нинішніх умов змін клімату і потреби у водозабезпеченості території, якраз канал функціонує достатньо ефективно і відповідно до встановлених режимів. От на цій нараді Антон Коріневич заявив, що завершення будівництва дамби дозволить значно поліпшити заходи по меліорації південних районів Херсонщини. Яким чином? Що кардинально може змінитись? Нічого кардинально змінитися не може. Всі потреби водокористувачів у зрошенні, вони зараз забезпечуються і нічого, на мій погляд, нічого змінити не може. Там є питання, необхідність розширення площ зрошення в зоні дії Північно-Кримського каналу, оскільки не всі площі, які є на сьогодні зрошувані, вони використовуються під зрошення, але це абсолютно не має ніякого відношення до цієї споруди і має просто вирішуватися в рамках реконструкції, відбудови зрошуваних систем, які сьогодні не працюють.
Дякую, пане Михайле. Це був Михайло Яцюк, заступник директора з наукової роботи Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук. Власне, нагадаю, що до окупації Україна забезпечувала 80% Крим на 80% водою. Можливо, ця вода була не питна, вона якраз йшла на зрошування посушливих регіонів Криму. Пан Євген Хлобистов у нас на зв'язку, пан Євген Хлобистов, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, експерт Кримсько-татарського ресурсного центру. Вітаю вас, пане Євгене. Доброго вечора. Тут ми з паном Михайлом вийшли на таку цікаву думку, що якщо мова йде зараз про добудову цієї споруди, це дозволить відкривати шлюз і давати воду в Крим, окупований або деокупований, наприклад. З вашої точки зору, наскільки доцільно добудовувати цю дамбу? Я можу тільки сказати, що на сьогодні подавати воду в Крим по Північно-Кримському каналу абсолютно безперспективно і недоцільно, і позиція держави є абсолютно чіткою з цього приводу, тому що вода по цій гідротехнічній споруді, вона забезпечувала не пересічних громадян, вона забезпечувала потреби сільського господарства та промисловості Криму. Сьогодні за цих умов ця вода буде забезпечувати головного водоспоживача Криму, військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Тому на сьогодні доцільність відновлення роботи цього каналу абсолютно, на мій погляд, не стоїть. Це питання передчасне. А коли Крим стане частиною України, повернеться до України, тоді ми розглянемо це питання. Думаю, це буде вже комплексне рішення, тому що, наскільки мені відомо, наскільки відомо в експертному середовищі, за час, коли цей канал був без води, його стан значно погіршився, і на сьогодні функціонування цього каналу це буде здорово. Тут не знаю, наскільки можна вважати експертом в цьому питанні Владимира Константінова, голову окупаційного парламенту Криму. 11 лютого він на нараді доручив так званому кримському парламенту вирішити питання незаконних врізок в водогони. І зазначив, що поки стояв Північно-Кримський канал без води, він практично повністю зруйнувався. Припустимо, тобто нам доведеться ще його відновлювати. А щодо заяви Антона Коріневича, так досить емоційно відреагував на неї Сергій Аксьонов, окупаційний глава Криму. Він назвав цю заяву бандерівською самодіяльністю, саму дамбу корупційним мегапроєктом, на якому українські чиновники хочуть попилити бюджет. Він також вкотре пообіцяв, що стійке водопостачання Криму, яке окупанти намагаються налагодити вже майже 7 років, буде забезпечено і без участі України. І перекриття дамби через окупацію Криму та збільшення російського військового контингенту він назвав актом державного тероризму, спрямованого проти всього населення півострова, і пообіцяв покарання всім причетним до організації та виконання цього так званого теракту. З одного боку обіцяють вирішити питання з водою, з іншого боку, той самий вище згаданий мною Константінов давеча сказав, що графіки подачі води збережуться, напевно, до кінця літа, до кінця серпня. Така ситуація. І має надію, що трошки випав сніг, може він покращить ситуацію. Знову ж таки, оскільки ми говорили, що вода з Північно-Кримського каналу, вона йшла на сільське господарство і меліорацію. Тим не менше, зараз перебої в Криму з питною водою. Як це пов'язано чи пов'язано це з відсутністю подачі води з України? Це не пов'язано з відсутністю подачі води з України, а пов'язано з 3 основними факторами. Перший фактор – це сезонне і тимчасове певне зниження водності, тому що останній рік дійсно був значно більш посушливий, ніж попередні роки.
Другий фактор – це глобальні кліматичні зміни, які стосуються кожної частини нашої земної кулі, зокрема України, зокрема Криму. І режим зволоження, режим опадів, він змінюється. Ну і третя, найголовніша причина насправді – це те, що вода перерозподіляється на користь військово-промислового комплексу Крим. І саме там є головний водоспоживач, я вже про це казав. Населення, фактично, воно є заручником такої ситуації з точки зору силових структур, військових структур, яким залишається вода за остаточним принципом. І тому ситуація з водою в Криму дійсно буде погіршуватись, тому що попри те, що сьогодні в Криму і випав сніг, і режим зволоження за останні декілька тижнів покращився, але ви ж розумієте, що ситуація з водосховищами на сьогодні в Криму є більш ніж критичною, вона є катастрофічною. І традиційні шляхи наповнення тих водосховищ навряд чи відновляться через снігопад. На мою думку, поки військово-промисловий комплекс і структури з ним пов'язані, силові структури, а плюс до того неконтрольоване збільшення населення Криму за рахунок і військових, і членів їх сімей, і інших росіян, які приїжджають і оселяються в Криму, все це приводить до того, що кількість споживачів води прісної, воно значно збільшується. Намагання російської окупаційної влади сьогодні вирішити це питання через буріння свердловин, через опіснення морської води, через перерозподіл наявних джерел поверхневих, воно, звісно, неефективно, тому що ніколи в Криму не проживало постійно такої кількості людей. І ніколи військово-промисловий комплекс України, коли не був таким потужним водоспоживачем. Сьогодні в Криму щороку проводиться біля 10 потужних військових навчань. Це теж потреба, в тому числі і питної води. Так що я вважаю, що проблема виключно в політиці окупаційної влади, а не в проблемі Північно-Кримського каналу. Дивіться, а Росія, як держава-окупант, ніколи офіційно не зверталась до України щодо відновлення водопостачання окупованого Криму. Єдине, як вони діють, це є позов Рибзаводу, який постраждав від того, що нема прісної води, ну і намагання там через Поклонську якісь там меседжі, через своїх проксі в Україні просувати ці меседжі. Чому Росія офіційно не звертається, Москва до Києва, дайте воду? Ну, все дуже просто. По-перше, ці позови Рибзаводу, вони навіть не сплатили мінімальний судовий внесок, і вони навіть не сподівалися на інше рішення, і це природньо. Тому що для того, щоб Росія якісь претензії щодо України висувала на міжнародному рівні, треба визнати, що сьогодні ця ситуація з Кримом є неврегульованою між Україною та Росією. Україна ніколи не визнавала анексію Криму. Україна вважає Крим своєю територією. І тому правові механізми, як можна вимусити, чи примусити, чи якось вплинути на Україну, щоб ми подавали воду по цьому каналу, вони абсолютно відсутні. Ну, власне, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба щодо цих закидів через Поклонську, в тому числі, свого часу назвав такі спроби Росії безперспективними. Поклонська намагалася звертатись в ООН через прикриття води і так далі. Тим не менше, ООН якось, є резолюції ООН і не одна. Там все чітко сказано. Тим не менш, якщо ми продовжуємо говорити про можливість подачі цієї води, про добудову дамби, яка дасть цю можливість, тому що зараз просто фізично цей шлюз не можна відкрити для того, щоб подавати воду. Тим не менш, питання продовжує стояти. Для Росії це життєва необхідність забезпечити Дніпровською водою Крим? Чи це все-таки дійсно суто політичний момент? Якось же живуть без Дніпровської води 7 років. Знаєте, гарне питання. Направду, ви самі на нього відповіли. Можливо, у вас є інша відповідь. Життєво необхідно для Росії, щоб потужна військово-промислова база в Криму не потребувала жодних проблем, щоб вони були забезпечені всіма необхідними, в тому числі і водою. І вони будуть це робити попри будь-який стан місцевого кримського населення.
І таким чином ця проблема знаходиться виключно в політичній площині. Якщо б Росія хотіла направду вирішити саме проблема пересічних мешканців Криму, цивільного населення, вона б легко могла б цю ситуацію виправити, скоротивши водоспоживання військово-промислових елементів власної інфраструктури в Криму. Ну а як же ж непотопляємий авіаносець? Ну, це ж символ, як цей Кузнєцов, авіанесучий крейсер, теж символ, як же ж його ж так не можна просто взяти і відмовитися і здати в металобрух. Це ж гордість Росії, як же ж. Все одно Крим має бути повернутий в Україну. Я абсолютно впевнений, що ситуація буде вирішена виключно на користь України. І це питання часу. Ну, питання, звичайно, якого часу, як надовго, тому що, та посуха в Криму і інші експерти кажуть, що відсутність дніпровської води, викачування з артезіанських свердловин підземних вод в Криму на даний момент, в принципі, в довготривалій перспективі буде погіршувати ситуацію з водою і взагалі буде погіршувати ситуацію з водою. Більше того, я, на жаль, можу передбачити, що коли ми отримаємо Крим знов в Україну, знов до нас він повернеться в жахливому екологічному стані. Сьогодні російська окупаційна влада в Криму фактично пришвидшує глобальну екологічну, регіональну екологічну катастрофу Криму. Ця ситуація не тільки стосується водних ресурсів, це стосується біорізноманіття, збереження інших ресурсів Криму, ресурсів Сиваша. Те, що вони викачують неконтрольоване поверхневі води, чим спричиняють і локальні землетруси, і знижують ситуацію з флорою та фауною. Це все направду... А яким чином землетруси з цим пов'язані? А тому, що вони викачують поверхневі горизонти і просідає породи, просто такі механічні землетруси виявляються невеличкою. Поки вони невеличкі, поки це руйнування шляхів сполучення, поки руйнування окремих будинків. Але, в принципі, неконтрольоване викачування поверхневих вод – це не тільки тим, що Крим забирає для комунального споживання фактично золоту, унікальну воду. А по-друге, що вони ж викачують воду різної якості, різного складу. Ви ж розумієте, що солоність цих вод різна, і це теж ніким не контролюється сьогодні. Но коли вони бурять більше 100 свердловин за рік, і ніхто не контролює обсяг вибору цієї води. Це, звісно, це жахлива ситуація. Почекайте, що ж там Путін перед Новим роком обіцявся взятись за Азовське море, що там під Азовським морем є великі запаси прісної води, які якраз і вирішать цю всю проблему. У них було чимало цікавих ідей. Я зараз пригадаю, як Жириновський намагався перекрити біля Смоленську Дніпро, щоб цю воду пустити в Крим через Дон чи Кубань. Це взагалі абсурдні абсолютно проекти. Слухайте, абсурдні, не абсурдні. Давайте згадаємо, як повертали річки вспять, Біломорканал і так далі. Як діди копали, можуть повторити. Не був реалізований. Воно все було реалізовано досить прикрим чином. Там доля Аральського моря, до речі, теж вельми показова в цьому сенсі. Тим не менш, що-небудь, скажімо так, оскільки зараз зростають протестні настрої в самій Росії. Наскільки вони глобально зростають, ми побачимо, я думаю, невдовзі. Але питання, щоб їх погасити, є і такий варіант, наприклад, всіх відправити, як свого часу, в 30-ті роки, копати якісь канали, Дніпровську воду в обхід України запускати. Копати можна все, що завгодно. Я би порадив Російській Федерації копати одразу воду з Єнісею. Багатоводна річка, багато води, хай копають від Єнісею прямо в Кубань канал. Оце буде нормально. І ресурсів багато буде задіяно, і людей багато. Так що є варіанти. Варіанти, звичайно, є, але знову ж таки згадували про зруйновану інфраструктуру Північно-Кримського каналу, яка на даний момент уже, доведеться щонайменше відновити Північно-Кримський канал для того, щоб та вода могла дійти хоча б до Феодосії, наприклад, а не розтіктись десь по дорозі. Тому що зараз, і Константінов про це говорить, і не лише він, що канал на окупованій території в жахливому стані. Це теж може коштувати, я не знаю, з яких грошей, наприклад, про які суми може йти мова?
Це може йти про суми, які ідентичні або аналогічні побудові нової аналогічної споруди. Якісь репарації за окупацію Криму з Росії можуть бути? Поки що не порушується це питання. Звісно, можуть бути, і такі позови сьогодні треба готувати. На мою думку, нам треба сьогодні вже починати рахувати екологічні збитки від господарювання окупантів на території Криму, і потім це подавати в міжнародні судові інстанції, в міжнародні суди. І це буде основа для репарації, для компенсації за анексію від Російської Федерації. Дякую, пане Євгене. Це був Євген Хлобистов, професор Києво-Могилянської академії, експерт Кримсько-татарського ресурсного центру. Ну що ж, роботи попереду багато, крім підрахунку, звичайно, збитків. На цьому прощаюсь. Це була тема дня Крим. На все добре.